фото лесное дерево. Шум. По той стороне дороги. Вот, над нами. Ракета заходила в Житомира на Київ, на Київську область. Був произведен постріл, враження, і була знищена крилата ракета Х-101. Емоції, які переживає ПЗРК при цьому, ну, дуже позитивні. Чому? Тому що ПЗРК жде постріла, може ждати місяць, два, але коли це приходить, в ці секунди не треба зробити похибку. Розумієш, що ця ракета, скільки вона могла зробити шкоди, як інфраструктурі, так і цивільному населенню. Ну, і...